Чарівність та казку новорічної ночі повинен відчути кожен малюк. Проте не всім батькам по кишені влаштувати для своїх дітлахів свято. Тому для діток із соціально незахищених сімей Чернігова традиційно організовують ялинку міського голови. Для родини Дудків це один з найулюбленіших заходів, як і сам Новий рік. І як би не було складно матеріально, але під ялинку Дід Мороз покладе подарунок для кожного з трьох дітей, каже мати. Це сімейний праздник, Новий год, новогодні праздники, стараємося с детками больше времени проводить, уделять им больше. Ну, я считаю, что это мероприятие, оно нужно для детей. У залі міського палацу культури всім вистачило місця. Організатори врахували минулорічні помилки і розділили захід на два відділення – об 11 та о 14 годині. Діти по обидві сторони, як у залі, так і на сцені, були у захваті. Одні – від номерів, які виконували їхні однолітки, інші – від посмішок, які дарували їм вдячні глядачі. Переповнені емоції, що хочете показати все другим. Чого ми не навчились за цей рік, за прошлий. Цьогоріч ялинку міського голови провели досить скромно. Проте традиційну веселу програму з солодкими подарунками під питання не ставили. Дітям потрібне свято. Новорічне свято повинно залишатися святом. Це саме те свято, під час якого дитина може загадати собі саме те бажання, яке і справдиться наступного року, який, все-таки, ми сподіваємося, буде і краще, і спокійніше, і добріше, і веселіше. Єдине, чого б хотілося, як дітям, так і їхнім батькам, аби такі свята для них влаштовували частіше.